Українці витрачають ковідну тисячу на кіно, книжки і театри. Така трійка лідерів, заявив міністр культури Олександр Ткаченко. Загалом на отримання грошей подали заявки вже понад 3,5 мільйони українців, кажуть у Мінекономіки. Що ще можемо придбати на тисячу та як її одержати? Усе знає наша Наталія Богиня. Євгенія отримала тисячу від держави ще наприкінці минулого тижня і одразу знала, на що витратить гроші. Я спочатку хотіла потратити гроші на благотворительність, але так як такої опції не було, я подумала, що потрібно тоді потратити їх з умом, вирішила купити книги і також купила 2 білети в театр. Усе це дівчина оплатила онлайн, як і звичайну покупку. Каже, на все пішло декілька хвилин. Книги у мене вийшли на 367 гривень, а білети в театр на 618, в итоге осталось 15 гривень, ну я їх тратити вже ніяк не буду. То, що ми можемо цими деньгами допомогти як-то підприємцям, я думаю, що це добре. Що ж можна придбати на 1000 гривень? У переліку книжки, похід у кіно, театри, музеї, концертні зали та на виставки. Хтось може купити абонемент у спортзал і басейн, або ж квитки на потяг чи літак у середині країни. Такій ініціативі раді й самі підприємці, каже Анжеліка. Вона – консультантка у книгарні. Розповідає, покупці заздалегідь питали, чи можна у них щось придбати на цю тисячу, а зараз і взагалі ажіотаж. Це дуже велика підтримка насправді. Були клієнти, які витрачали повну тисячу, були на 999 гривень. Продажі збільшились у декілька разів, може у 4 рази. Це якраз ще й зі святами пов'язано, бо люди на подарунку беруть і собі. Приймати клієнтів готові й інші сфери культури. Це будинок органної музики. І тут під час червоної зони глядачів стало на 80% менше. Про це нам розповів директор закладу, тож упевнений, ця тисяча – можливість їх повернути. Багато людей звертається, і для цього ми вже прийняли кілька рішень. Вони вже діють. До речі, термінал, через який можу розрахуватися, він є в наявності. На сайті підприємства вже днями з'явиться так звана кнопка замовлення онлайн-квитків. Офіційно проєкт «Єпідтримка» стартував 19 грудня. Його створили, аби допомогти бізнесу, який найбільше постраждав під час пандемії. Утім, одержати тисячу зможуть не всі, а лише громадяни України від 18 років, які мають зелений ковід-сертифікат. А як отримати гроші, пояснюють у «Дії». Завантажте застосунок «Дія» та авторизуйтесь у ньому. Переконайтеся, що в застосунку є зелений ковід-сертифікат. Зайдіть у розділ «Послуги». Знайдіть послугу «Єпідтримка». Виберіть для виплати карту «Єпідтримка» та натисніть «Отримати допомогу». Заява надіслана. Очікуйте зарахування грошей. Загалом на отримання грошей заявки подали вже понад 3,5 мільйони українців, кажуть у Мінекономіки. Поки що послуга доступна виключно в мобільному застосунку «Дія». І якщо тисячу не витратити за 4 місяці від моменту зарахування, вони повернуться державі. Наталія Богиня та Віталій Правдюк. Деталі.